У мене своя фірма з нерухомості була. Що, за освітою юрист, за покликом серця парамедик. Називають кроха, крошечка, крахотелок. Він зі мною з 14-го року. Тільки хрестик. Чомусь на мене полювали, я медик. Я не знаю, за чим їм потрібно. Я була дуже щаслива з ним. Ну, мене вирішили звільнити від щастя. Ну, це я так кажу, що московити, коли прийшли, вони вирішили звільнити нас від щастя. Ольга Башей – на фронті Кроха та Тетяна Скиртач – на прізвисько Ромашка. Вони познайомились на війні, криваві і брудні. До весни 2014-го у них були різні долі, різні професії, але вони переплелись. Бо в один момент відчули одне й те саме – бажання допомагати тим, хто боронить Україну. Я зрозуміла, що вже поїду на фронт в червні місяці, тому що я дивилася з телевізора новини, що поранені, поранені. Це був якийсь момент одразу. Я пам'ятаю, що перші дні я дивилась вікно, чи не літають самоліти, літаки, тобто. А потім я зрозуміла, більше не можу в такій тривозі жити, якщо щось можу зробити. Обидві киянки не мали жодного стосунку до медицини, але швидко опанували навички парамедиків, бо мали головне – милосердність і співчуття. Жалеслива, я ось і пішла. Тому що я допомагала своїй подрузі, якої вже немає, вона померла від раку. І я завжди була з нею поряд в лікарні. І мені завжди казали, у вас так це все добре виходить. Екіпаж «Каміль» і «Кроха» виїхали в напрямку Лисичанська, щоб забрати поранених. І аби це зробити фронтовими шляхами, доводиться тиснути на газ на максимум. Перша наша машина, вона їздила 200 кілометрів. Це завдячуючи Льоші Мочанову, бо вони там щось накрутили. От, і він її купував там з донатами. Нині ж для росіян Червоний Хрест то геть став як мішень. На медиків вони полюють, зневажаючи і міжнародний закон, і людську мораль. В цій війні орки не жаліють медиків. Якщо ще та війна була визначена червона, жовта, зелена зона, то в цій війні, от зараз туди, куди ми їдемо, я її називаю червоно-жовта зона. Да? Інші її називають червоною зоною. Так Оля попереджає нас про небезпеку дорогою до Лисичанська. В місто разом з екіпажем АСАПа ми ще встигли потрапити до того, як туди увійшли росіяни. Це був останній заїзд журналістів. Коли вже під'їжджаємо до Лисичанська, вже чутно, що тут нам треба вже одягати нашу дошку. Збори на війну тоді ще у помічника нотаріуса забрали кілька хвилин. Просто взяла змінні штани, там змінну футболку. От, бо я розуміла, що якщо буде, ну, буде одяг те саме в крові, треба буде замінити. Я не знала, що перекисю можна змити кров, що воно добре витирається. Тому брала саме такий маленький пакуночок. І відтоді найнеобхідніше у Олі у тому ж наплічнику, а реанімобіль. Це другий дім, тому що подивитися в машину, то всі, хто заглядає машину, каже, так у вас тут в другий будинок. Я кажу, так, тому що деколи приходиться і машині ночувати. Життя хлопців, життя моє. Це просто життя. Тому свої реанімобілі Тетяна та Ольга ретельно укомплектовують усім необхідним. І для людини, яка не пов'язана з медициною, як то я, це авто нагадує міні-лікарню. У ньому вони рятують життя навіть усупереч медичним показникам, що стрімко падають до нуля. Дуже важко достати поранених. Такі обстріли або в такому місці, або танк виходить, і забрати їх просто неможливо. Їх забираєш, ти розумієш, що можеш його не довезти. Бо він в такому вже клінічна смерть, скажімо так. Але однаково привозиш, і однаково лікарі над ним б'ються. І іноді бувають випадки, що навіть люди після цього живуть. І це саме той момент, коли парамедики вже можуть видихнути з полегшенням. І тоді, каже Оля, тебе накриває відчуття щастя. Найщасливіше, коли я пораненого привожу в лікарню, я бачу, що він стабільний, і потім на етапі подальшої евакуації мені відзвонюються, кажуть, крошечка, пам'ятаєш, ти привезла? Я говорю, да, все хорошо. Тетяна не хоче говорити про кількість поранених, яких вдалося врятувати за ці роки, бо ані вона, ані Оля їх не рахували. У них в голові інші цифри. Це час, за скільки витікає кров, якщо артеріальне поранення зачепило артерію. Є певний час, і це дуже мало часу, якщо. Ну, якщо це шия, то там
30 секунд, якщо він не встигне сам боєць затиснути. Якщо це артерії на ногах, це 1,5 хвилини, 2,5 хвилини і також руки. Тож, знаючи, як важко зберегти життя, посічене гострими, як лезо, уламками снарядів, на це залізяча Тетяна дивиться з огидою та люттю. Я не люблю цей метал, не хочу його навіть бачити. Коли бачиш поранення від цього металу, коли ти його виймаєш звідти, то дуже боляче і страшно, і плакати хочеться. І навіть коли розумієш, що серце воїна зупинилось. Ми не боги, ми веземо, ми розуміємо, що можливо вже і не треба, але ми однаково веземо. Розуміє, що це чиєсь горе тут лежить, і в такому стані, що з ним навіть не зможуть попрощатися. Їхня особиста рана, що не загоюється роками, це втрата фронтових друзів. Тих, із ким звела війна, з ким разом укривалися від обстрілів і про кого по рації почув 200-й. На війні зустрічаються самі найкращі люди, побратими, дівчата класні. Як ти втрачаєш людину, з якою ти прожив від народження і до сьогодні, до того дня, як він загинув. І Оля, і Таня гостро відчувають чужий біль, але давати волю своїм емоціям не мають права. Працюєш як робот, мабуть. Бо якщо дозволити емоції, ти перестанеш працювати, просядеш і будеш плакати. Я з ними знайомлю, скажу, як Кроха. У мене на машині всі однакові. Полковник, генерал, солдат, неважливо. Для мене все одно їх рятує. Та лише одне питання. Як рятуються від жахів війни і втоми сталева стриманість Олі Крохи просто тане на очах? Бо... Запильною зацепило. В 14-му году ти були малий. Еді Керамінка. Я просто з ними так скучаю зараз. З 14 по 18 рік це я заряджалася малими. Я приїжджала додому, я зразу окуналася в них. Учоба, садик, гульня, там кудись піти, там якийсь торговий центр, якісь ігри. Тобто я так от розряджалася. Зараз, на жаль, ні, тому що вони в Німеччині. Я за ними скучаю, ну я не так часто виходжу на зв'язок, бо тут його немає. Ані бійці, яких рятують ці дві жінки, ані їхні колеги-парамедики не знають, що обидві мають поранення. А от наодинці Оля і Таня турботливо сварять одна одну за недотримання режиму і повсякчас перепитують, чи не потрібна допомога. Були жовенці, да, коли тебе відкинули. Була взривна волна і просто відкинули. Спинкою просто відкинули. Да? Тепер моя черга, в неї три контузії. Нічого, я вийшла. Ну так, виповзла зранена. Контузія, травми хребта – це все вони отримали, витягаючи на собі поранених або ж вже у машині, коли по них прицільно били ворожі гармати, як це було під час останніх евакуацій з Лисичанська. 152-га, так у нас менше нічого тут не літає. Нам пощастило, так. Да. Вчора у нас два прильоти ззади було, два прильоти зліва було. Ми наших водіїв називаємо ангелами-охоронцями, бо той час, коли ми працюємо тут, в салоні, вони відповідають за життя наше поранених. І справжні шумахери, бо в самому реанімобілі везуть пораненого, і кожен різкий рух може нашкодити, а у дівчат, попри обстріли, просто немає ані секунди на переляк. Треба тримати бійця при тямі, і він чує. Рідненький, живий, ми тебе довеземо. Тільки це. Навіть не встигаєш просто перелякатись. Ти більше боїшся за нього, бо зазвичай ми бежимо, ну, вивозимо важких, тому що у нас так машина, такі апарати і все таке, і тільки просиш живи. Їхні реанімобілі ледве встигають виїхати на ротацію, як вже вкриваються ось такими дірками. От такі ушкодження від граду. Це саме те авто, на якому ми їхали до Лисичанська з Олею, і який за кілька днів накрили ракетами рашисти. Тут осколки вилетіли в наскрізь. Всі живі, екіпаж теж. Поранених в машині було троє. Водій і парамедик – всі живі. А цієї ротації Олі довелося не тільки повертати до життя військових, а й допомагати з'явитися на світ новій людині. Кроха вперше приймала пологи. Це було в Святогірське, народилася дівчинка. Наше щастя, що не було прилежання. Про те, яке я знаю про розкриття пальців, тому що я теж це читаю, дивлюся. І ну, тоді перевозила тут, прийняла пологи. Да. Дівчинка народилася 3,500, 52 сантиметри.
І для них немає різниці, чи потребує допомоги людина в однострої, чи цивільний. Вони не проїдуть повз. Там загиблий. Ви жива? Ні, жива. На фронтовій мапі цієї війни, напевно, немає напрямку, де б на своїх реанімобілях не проносилися під обстрілами парамедики. Разом із військовими вони переживали миті відчаю і страху. Але всі вірять в перемогу. Як мені сьогодні сказали, в Торецьку нашого бійця живе бабуся, його дружини. Вона почала робити ремонт в Торецьку, тому що вірить, як він сказав, вона вірить в нашу армію, в нашу перемогу більше, ніж ми самі. І нагадують Тилу про тих, чий порятунок часто є дивом, про тих, хто нині є нашим щитом перед дикою російською ордою. Пам'ятайте про тих, хто вам дав можливість жити так, як ви живете, їсти, спати, працювати, ростити дітей. Не забувайте про цих хлопців розповідати дітям, вони повинні це знати. Ірина Баглай, Сергій Дубінін, Володимир Гуменюк з Лисичанська. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».